відчуваючи четвертий запал. Наступні ночі будуть пусті. Чергові очі потух. Будять скель та земля. Лиш мовчить темря. Природа нежденно вкориться, мириться з життям. Ехом вчорашнього добре. Безсилі вижити, кориться інстинктом, так живе. Чому ночі стали крихкливі? День байдуже, і світло оманливо януть. Невже завтра Атлант в почуванні піде? Нам світить небо, темне чи денне, гріхи пораховані людські, таблиці Excel 1 мільйон і 7 рядків.